Алабай або середньоазіатська вівчарка – це сильна, велика собака. Якщо вона стане на задні лапки, то зможе зрівнятися з ростом із дорослою людиною. Має густу, жорстку шерсть абсолютно різноманітного забарвлення – чорного, білого, рудого чи сірого, або з кумедними плямками. Вуха у неї трикутної форми. Оченята округлі й темні. Ця тваринка має добре розвинений слух, зір та нюх. Собаки цієї породи дуже хоробрі, горді, впевнені в собі. З ними зможе подружитись будь-хто, адже вони милі й привітні. Не дивно, що особливо люблять дітей, таких же відкритих і щирих. Песикам цієї породи дуже-дуже до вподоби довгі прогулянки. Також їм просто необхідні фізичні навантаження. Алабай, незважаючи на свої крупні розміри, їсть зовсім небагато, та й у їжі зовсім невибагливий.